Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини. Сьогодні об 11-й в школі народних ремесел пройде безкоштовний майстер-клас з гончарства для дітей з інвалідністю. Його проведе майстер цього закладу Роман Друк. В ньому візьмуть участь близько 10 учасників. Повідомила ініціатор заходу Олена Коваль. За її словами, це арт-терапія для дітей з інвалідністю та їх батьків. Понад 40 школярів з Баразької школи номер 1 та школи-інтернату прибрали парк. За 2 години зібрали 120 мішків сміття. Це один з етапів всеукраїнського екологічного проєкту «Школа без відходів», розповіла вчителька першої школи Наталія Шокало. Як працювали школярі, бачила наш кореспондент. Разом з керівником проекту «Школа без відходів» Наталією Шокало учні 2 класів школи номер 1 та санаторної школи-інтернату прибули до лісопарку, де має відбутися толока. Учасник проекту Дмитро Демчан розповідає школярам, як потрібно збирати та сортувати сміття. Сортувати сміття ми будемо його поділяти на пластик, скло, папір та інші відходи. Виносити їх буде на дорогу. Буде потім вже так, забирати, приїжджати і забирати ті всі кульочки, але щоб все було відсортовано. Школярі йдуть шукати сміття. Юлія Волошин показує свою першу знахідку. Подивіться, скільки тут сміття. Тут і памперси, і бутилки різні, пляшки, серветки, і все, що тільки можна. Юлія Волошин розповідає, аби очистити місто від сміття, долучилася до проєкту «Школа без відходів». Вчителька біології екології Наталія Олександрівна сказала, що от є такий проект і ви можете взяти участь в ньому. Тоді нас троє учнів з нашого класу вирішили все ж таки поїхати на цей трьохденний тренінг до Києва, де нас навчали правильно сортувати сміття, заохочувати людей до цього. Ось і справді нам дуже сильно сподобалося, і наша команда набралася такого азарту, і ми справді готові щось змінювати в цьому місті. Вчителька біології та екології Наталія Шокало розповідає, як школа потрапила до проєкту. Ми вже давно залучилися до цього проєкту. Наша школа сортує папір, пластик, тим, що діти користуються. Діти зробили відео, що вони хочуть взяти участь. І ми попали з 1000 шкіл, ми попали в 100 учасників. Якщо ми попадемо в другий етап конкурсу, то тоді ми можемо стати переможцями і виграти. В них є приз, це пресувальна машина, яка пресує пластик для школи. Разом з учасниками проекту на толоку прийшли 6-класники та вихованці санаторної школи-інтернату. Тут було дуже багато мусору, сміття, і навіть були такі речі, які, не знаю, їх не було би. Вони розкладаються за 100 років, за 1000, але люди про це не думають, коли вони їх викидають. Вони просто викидають, бо їм вони не потрібні, їх треба збутися, але вони не думають, що це наша природа, ми цим дихаємо. 15 наших дітей хочуть зробити наше місто чистішим і, я думаю, з задоволенням допомагають такій гарній ініціативі. Збережанин Степан Ришнюк живе поблизу лісопарку. Я недавно купив те господарство, і тут було все закинуло. Бачите, все поприбирало. А те саме в лісі. Нема погано, що діти поприбирають, але треба, щоб той порядок підтримувався. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Всеукраїнський екологічний проєкт «Школа без відходів» навчає школярів та вчителів сортувати відходи у школах та громадах. У проєкті беруть участь 2000 шкіл України, розповіла вчителька першої школи з Баража Наталія Шокало. І до новин спорту. У фіналі студентської ліги чемпіонату України з футболу команда «Тернопіль». Тернопільський національний педагогічний університет перемогла команду Національного університету державної фіскальної служби із Ірпеня Київської області з рахунком 3-0. Це був 18-й чемпіонат України серед студентських команд. Команда педуніверситету візьме участь у чемпіонаті Європи серед студентів, який пройде цьогоріч у Мадриді. –
У Іспанії повідомив начальник відділу у справах молоді Тернопільського педагогічного університету Володимир Брославський. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополі хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря в день від 30 до 32 з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.